Як правильно сортувати сміття, навіщо це робити та з чого розпочинати, розповідали житомирянам працівники компанії «Кромберген Шуберт» на наукових пікніках у суботу. На окремій локації кожен бажаючий міг дізнатись більше про сортування відходів. На підприємстві до цього ставляться надзвичайно відповідально. На виробництві співробітники компанії сортують сміття одразу на 4 категорії. Потім воно відправляється на вторинну переробку. Регулярні аудити з цих питань системи екологічного менеджменту тримають нас, скажімо, на такому високому рівні, саме стосовно цього питання, стосовно питання сортування сміття. Тому ми, якби як прогресивне підприємство, я маю надію, на рівні області, ми, можливо, навіть найкращі в цьому питанні, так? Виховуємо цю екологічну свідомість кожного працівника і маємо надію, що кожен з нас, кожен працівник Кромберген Шуберт Житомир принесе цю частинку екологічної свідомості в свою сім'ю. Усіх охочих житомирян працівники навчали сортувати сміття в інтерактивній формі. У співробітників підприємства можна було дізнатись, на які саме категорії можна розділяти відходи. Більш того, працівники Кромберген Шуберт навіть розповідали, як на смітті заробити та які категорії піддаються вторинній переробці. Люди, можливо, деякі хочуть, але що, де, куди, як, в принципі, незрозуміло. Да? Бачимо ми неодноразово, що кожен свідомий громадянин, хто сортує сміття в себе вдома, потім бачить таку, на жаль, картину, коли приїжджає цей контейнер і просто все скопом звалюється в один цей сміттєвий звалище, це, да, наше. Але ми практикуємо те, що на смітті можна також заробляти, тобто передаючи на вторинну переробку пластик, папір, метал, можливо, ви можете заощадити якісь кошти для бюджету, да? Там, для сімейного бюджету, для бюджету наших підприємств, так робить Кромберген Шуберт. Тому за вторинну переробку, тому що ми повертаємо кошти і вже спрямовано їх на якісь там, можливо, заходи. Працівники підприємства закликали житомирян бути відповідальними та все-таки сортувати сміття. На їх переконання, саме це може зберегти від руйнування екології.